Олег Ляшко, Радикальна партія. Перед тим, як іти на вибори, зробіть для людей щось добре. З 1 червня знову підняли ціни на газ. В Європі найнижча ціна на газ за останні 3 роки. А в Україні українцям і промисловим підприємствам піднімають ціну на газ. Чому? Тому що Україна підписала меморандум з Міжнародним валютним фондом. І сліпе виконання цього меморандуму привело країну до грані дефолту, до несправедливих цін на газ, до зупинення промислових підприємств, до масової бідності українців. І що ми бачимо? Минулого тижня президент Зеленський зустрічається з місією МВФ і розказує, що вони будуть продовжувати ту ж політику, яку проводив його попередник президент Порошенко. Наскільки я пам'ятаю із фільму «Слуга народа» чи «Урода», герой Зеленського послав МВФ. А президент Зеленський, навпаки, продовжує виконувати ці драконівські вимоги, в результаті яких від України хочуть забрати землю, перетворили країну на сировинну колонію. Коли експортуємо, перші рекорди в світі ставимо по експорту дешевої робочої сили і сировини. Німці під час війни наших в теплушках остарбайтерів вивозили і землю вивозили. Політика відповідного меморандуму МВФ робить те саме. Забирають в України майбутнє, економічний розвиток, прогрес і можливість стати сильними. Посадили на голку наркоманську, аби тільки не дати померти, але позбавити жодного шансу стати твердо на ноги і розвиватися. І тому підвищення цін на газ в Україні у той час, коли ціни на газ падають в усьому світі, і в першу чергу в Європі, де ми начебто купуємо цей газ, доказ того, що ціни на газ в Україні несправедливі, неринкові і такі, що не відповідають реаліям. Ми вимагаємо від президента Зеленського, замість того, щоб сліпо виконувати меморандум з МВФ і добивати українську економіку, і породжувати ще більшу бідність громадян, він має скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ і вимагати перегляду меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Про що вони сьогодні будуть говорити в Брюсселі під час першого візиту Зеленського? Народ обговорює, на чому полетить Зеленський. В економ-класі, бізнес-класі чи ще на чомусь. Да байдуже, на чому він полетить. Хоч в багажному відділенні, хоч на мітлі. Важливо, про що він говоритиме там. Що ми пропонуємо, щоб президент обговорив в Брюсселі? Перше – це продовження санкцій проти Росії за агресію проти України. Друге – це перегляд торгівельної частини угоди про асоціацію, щоб 8 мільярдів доларів, як мінімум, наші виробники могли додатково заробляти, щоб скасувати принизливі квоти, зокрема для наших вітчизняних сільгоспвиробників. Третє – це об'єднання зусиль для протидії будівництву. 30 секунд. Третя тема, яку має підняти президент Зеленський в Брюсселі, це об'єднання зусиль Європи для протидії будівництву Північного потоку 2, який позбавляє Україну 3 мільярдів доларів валютної виручки щороку і статусу транзистера, і загрожує не лише енергетичній безпеці, а національній безпеці країни. Ми дуже сподіваємося, що саме національні інтереси України Зеленський буде відстоювати у Брюсселі. Дякую.